реабілітацію українських військовиків поговоримо з Данілом Сафроновим, реабілітологом. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Даниле, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Скажіть, будь ласка, які основні фізичні та психологічні проблеми, з якими зазвичай стикаються бійці під час війни? Які методи реабілітації використовуються? Ну, взагалі, якщо брати, скажімо так, такі завдання реабілітаційної медицини, то це пацієнти коморбідні, тобто це поєднані і психологічні проблеми, і проблеми, скажімо так, порушення фізичного стану загальні. Методи використовуються, це і психологічна підтримка, і корекція, а паралельно з цим іде і фізична реабілітація, це те, що використовує фізична та реабілітаційна медицина для відновлення таких пацієнтів. Скажіть, будь ласка, мета, кінцева мета такої реабілітації, взагалі, чи вона існує, чи це процес довжиною в життя? І як забезпечити тривалу та ефективну реабілітацію, щоб вони могли повернутися до повсякденного життя і повноцінного? Мета взагалі реабілітаційної, фізичної реабілітаційної медицини – це відновлення активності або руху. Це взагалі мета. Неважливо, якої реабілітації. Я не говорю про реабілітацію психологічну, а я говорю про фізичну реабілітацію. І при порушенні неврологічних, і про порушеннях ортопедичних – це відновлення руху. Тому цієї мети ми можемо досягати в залежності від того, які використовуються ефективні чи неефективні протоколи і так далі. От, так що такі справи. Чи зустрічалися у вашій практиці люди, бійці, котрі поверталися на фронт без належної реабілітації? До яких наслідків в такому випадку може приводити ця ситуація? Ну, якщо говорити про мій такий, скажімо так, комплексний досвід, да, то це частина мого досвіду – це робота на фронті в якості лікаря і на евакуації, і на стабпунктах в зоні бойових дій. Тому я бачив бійців, які там знаходились і без належного, скажімо так, реабілітаційної допомоги. От, і бачив тих, хто проходив реабілітацію і повертався. Ну, звичайно, це досить різні речі, тому це дуже актуальна для України проблема зробити так, щоб якщо людина потребує реабілітаційних якихось заходів, щоб вони були і на такому якісному потрібному рівні. Скажіть, будь ласка, чи можливо в Україні найближчим часом, ну, я не знаю, створити, збудувати цілий комплекс реабілітаційних, наприклад, закладів, цілу мережу, який би обслуговував потреби наших бійців? Ну, я думаю, що тут справа не в тому, щоб створити, створювати можна, але це період достатньо довгий, а актуальність теми, вона сучасна, вона зараз. І в Україні так вийшло, що останні, скажімо так, рочки 8, основний пул, основний ресурс реабілітаційний був, скажімо так, на приватному секторі реабілітаційному, який це робив. І зараз, якщо зробити таку маршрутизацію пацієнтів після бойової травми наших військових, і не тільки на державні установи, да, де проходить реабілітація, а на і приватні заклади реабілітаційні, то це буде дуже швидко повисити ефективність реабілітаційних заходів. От ми над цим працюємо, намагаємося це зробити. Принаймні зараз я знаходжусь в Київському інституті реабілітації. Це такий заклад, який працює з військовими дуже ефективно. І тут створений такий реабілітаційний маршрут. От, тут багато зараз хлопців, які проходять реабілітацію. В цей момент я тільки що з ними працював. От, і це працює. Тому можна створити, якщо поєднати зусилля приватного сектора, приватних клінік реабілітаційних і державного сектора. Оце буде швидко. А чи може нам в пригоді стати закордонний досвід? Або в Україні є свої техніки, як це правильно, технології реабілітації? Якщо закордонний досвід нам може бути корисним, то досвід яких країн ви би назвали?
Тут ситуація така, ну, комплексна в чому? Тому що, наприклад, в Україні за останні декілька років вже досвід фахівців не менш, ніж досвід закордонних фахівців, тому що я це наблюдав особисто, тому що я готую цих фахівців як ментор, як викладач, як доцент і так далі. І наші фахівці вже не хуже, ніж не гірше, ніж закордонні фахівці. Но то, що стосується сучасних протоколів, то це актуально для нас, як закордонний досвід. І тут можна виділити, ну, багато країн, які з цим працюють. Є, звичайно, ті, які знаходяться нижче нас по рівню, скажімо так, підготовки. Є, які знаходяться вище. Це Сполучені Штати, це азіатські країни, це країни там європейські деякі, такі як Німеччина і так далі. Але фокус весь знаходиться в тому, що в реабілітації основне – це навіть не обладнання, а це компетенція фахівців. Оце основна проблема. І їх треба готувати. А скажіть, будь ласка, ще отаке важливе питання. Досить розповсюджений погляд у нас взагалі серед людей, навіть в мирний час. Фізичні прояви ми лікуємо частіше, але прояви психологічні, їх же ж не видно, не завжди людина може помічати. До цього наші люди, як зазвичай, ставляться, ну так, потім-потім або взагалі ніяк. Що важливо? Чи важлива ця компонента психологічної реабілітації у повній системі реабілітації бійця, наприклад? Безумовно, тому що ми маємо справу взагалі, якщо людина отримала бойову травму, якщо вона була, скажімо так, безпосередньо в зоні бойових дій, то ми маємо посттравматичний стресовий розлад. Він може бути різних ступенів, різних форм, але з цим потрібно працювати паралельно. Це раз. І це така, ну, скажімо так, ці розлади, це така пандемія, тому це обов'язково. Це має бути, це створюється, і це теж зараз дуже бурхливо розвивається в Україні. І, скажімо так, робота психологів, які працюють з бойовою травмою, психологічною, я маю на увазі, і не тільки військових, але й цивільних. От, і потихесеньку вже так набирається обертів дуже інтенсивно. Протоколи, діагностика, лікування, виход з тих станів і для цивільних людей, які знаходяться в зонах, які, скажімо так, мають військовий вплив, там і бомбардування, і все таке інше, і для військових також. Пане Даніле, я вам дуже дякую за вашу роботу і, звісно, за те, що ви приділили нам час для цієї розмови. Це Даніил Сафронов, реабілітолог, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую вам.